А Марина вже тут розтаяла повністю. Я вам зараз розкажу, чому. Тому що ми всі знаємо, що взагалі неважливо, до якої котячої так породи належить домашній виконавець, якщо його люблять, пестять, лелеять. Але взагалі є люди, і дуже багато таких людей, які мріють про щось незвичайне, щось неймовірне і зовсім не схоже на інших. Тому у нещодавно створеної породи мініатюрних кішок з короткими лапками, названої заводчиками Бамбіно, вже така велика кількість прихильників. І у нас на ранковому коктейлі чарівна господиня розпліднику Даніела Мур Наталя Ковалеська разом із неймовірним представником кошачої родини породи Бамбіно Даніела Мурхамер та Оксана Ткач, керівник фелінологічного клубу. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Я перше бачу таку красу, неймовірно. Мені так хочеться його так затискати. Розкажіть, будь ласка, представте нам вашого хлопчика, вашого улюбленця. Это экспериментальная порода, называется Бамбино. Кошка эта выведена, гибрид, скажем так, выведена с двух пород. Кого с кем? Канадский сфинкс и манчкин. Манчкин – кошечка с коротенькими лапками. Mm-hmm. И канадский такса. Сфинкс – да, кошка такса. И канадский сфинкс – это голая кошка, лысая кошка. Вот такой красавчик у нас получился. Блакитноокий. Его скороченное имя – это Хаммер, так? Да, короткое имя Хаммер. Даниэла Мур – это фамилия. Mm-hmm. Это название питомника, в котором он родился. Не хочет мальчик позировать, чуть-чуть настроение у него. Скажем, перед камерами зразу, завжди, так, ну, да, трошки такое, складно. Так. Ось зараз ще, все, не встигли. Ну, я думаю, що ми поки будемо спілкуватися, ще встигнемо його потримати. Сейчас, да, у нього вже просипається настроєння, смотрю, показати себе вже. Скоро буде це робити. Познайомимося поближче. Да, да. Які ще особливості цієї породи, ну, окрім тих, що це поєднання двох порід різних, да, про які ви говорили, що він є з коротенькими лапками, він є лисим. Який його характер тоді, щоб розуміти, з чим маємо справу? Ну, це суперігрива кошка, це суперігрива, суперактивна. Дуже подвижна, да, це просто батарейка Дюрасел. Сейчас просто вот он нервничает, вот буквально несколько минут он начнет себя показывать. Угу. Очень активный. Кошка обжора. Ага, очень популисты, да. Так? Покушать мы очень любим, как все лысые кошки. Вот так вот, красавчик наш. Чи потрібно йому якесь особливе харчування, чи це звичайне харчування для цих порід там, да? Полюбляє він м'ясо. Скажем так, індивідуально кожен заводчик вибирає питання. Я предпочитаю все-таки м'ясний раціон. Я вважаю, кошка хищник, і вона повинна кушати сирое м'ясо. Этот парень очень-очень любить індюшку. Он просто, он ценитель індейки. У нас очень большой гурман по этому поводу. А є в нього якісь такі незвичайні ласощі, якими він полюбляє їсти? Ну, наприклад, є кішки, які їдять і полюбляють просто, як, знаєте, як делікатес, як шматочок огірка з'їсти. У мене кішка, так. Трохи диня. У нього все-таки він більше предпочитає індейку, але може скушати, звісно, диню. Да, диня дуже ароматна, вона, видать, йому подобається по запаху. Він її не кусає, він її зализує. Ого, це ж розтягнути задоволення. Да, наверное, так вкусніше буде. А підкажіть, будь ласка, він у нас зовсім голенький, так? От що, як взимку взагалі доглядати? Який догляд потрібен цим кошеняткам? Ну, скажімо так, будь-яка породиста кошка не повинна мати свободний доступ на вулицю. Даже зимой у нас в квартирах тепло достаточно. Угу. Если чувствуете себя некомфортно, вот в легкой одежде, то ему уже будет, конечно, некомфортно. Можно либо одевать свитера, одежды там. Сейчас очень большой выбор в магазинах. За этим, кажется, не стоит вообще вопросов. Но вообще лучше просто иметь одно место теплое. Вот лежак, гамак, как угодно. Сейчас очень много гамачков, которые вешаются на батареи. Это излюбленное место лысаков. Это зима, все, будет стоять очередь за гамачком. Ну, в моем питомнике у меня достаточно животных, они занимают очередь, кто будет лежать в лежачке. Зараз я, потом через півхвилини, ну там через півгодини. Да, все по записи, все четенько, все по времени. У вас их взяли бата?
Достатньо, щоб відчувати себе щасливою. Пані Оксано, запитання до вас. Як часто такі породи нові, породи унікальні з'являються, наприклад, можна побачити на там, виставках, наприклад, да? Ну, дана порода представлена, допустим, у нас в місті, в Дніпропетровську, на сьогоднішній день, тільки в двох питомниках. Це достатньо рідка на сьогоднішній день порода, ексклюзивна. И в этом питомнике находится животное очень высокого уровня и достаточно перспективные. Якщо їх так мало, то як вони змагаються на виставках? Чи не віддають їм одразу всі перемоги, тому що вони є унікальними, їх мало і вони перспективні? Поки що ця порода експериментальна, вони взагалі не можуть ще конкурувати. Ага. Ну, є нюанси. Да, поки що ще йде утвердження породи, ще йдуть наработки. Но на сьогоднішній день ми вже бачимо дуже яркого представителя даної породи. Ну так, да, навіть ми це відчули насправді, тому що ну, котик досить таки цікавий. А скажіть, будь ласка, а коротенькі да. лапки, йому не заважають бути таким активним, як ви ні розказуєте, ні? В коем случае, ні. Сейчас, если парень захочет показать, нет, не захочет. Это кошка-обезьянка, они так? покоряют любые вершины, правда. А як же це можна на високий диван? Вони знаходять так, як... Пригают замечательно. Вони даже пригучі. Задние лапки, у них строение чем-то похоже на зайчика. Передние лапки очень коротенькие, а задние лапки более длинные. И ему дуже буде, и ему удобно, так, це робити? Да. Они очень комфортно себя чувствуют в движении. А кошка вообще такая очень мышечная, видите, вот строение. Канадский сфинкс. Так любой спортсмен. Да, да, да. Такой мини-бодибилдер. Он худый, да? Я вот так канадский сфинкс. Нет, нет. Они тоже такие. Нет, они, да, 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 да. Они должны быть красивые, круглые, мышечные. Но м'язи. Подивіться, як у нього переливаються, грають ці м'язи. Неймовірно, дивіться він. Він займається спортом. Ми з тобою позаздримо йому. Подивись, який він гарнюсенький. А розкажіть, будь ласка, чому саме бамбіно? От вам ви вирішили займатися саме цією породою? Чим підкорили вони вас? Розведенням я займаюся вже більше 15 років. Изначально у меня был донской сфинкс, потом канадский сфинкс, и вот полтора года назад, наверное, я не выдержала или любопытство взяло верх. Да, вот все рассказывают, бамбина, это такая шедевральная кошка, это так интересно. Ну, я не смогла справиться со своим любопытством, и пришлось мне приобрести первого бамбина. Чому саме його ви сьогодні принесли до нас? Ну, этот котенок родился в моєму питомнике, я считаю, это моя гордость. Це один із лучших котят. А підкажіть, будь ласка, взагалі, на що треба звертати увагу, якщо от я хочу придбати таке кошеня, яке воно потрібно буде? Ну, взагалі, розкажіть нам, будь ласка. Ну, я думаю, внешне перепутати практично невозможно. Ну, подделки не буде. Короткие ножки, лысая кошка, это может быть только бамбина. Но если мы не берем в счет, есть двельф еще. Ну, двельф это еще и ушко завернутое, это уже слишком много. Она тоже экспериментальная? Да, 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 она еще более экспериментальная. Если здесь две мутации, голость и короткие ножки, то там три мутации. Голость, короткие ножки и ушки-завитушки. Да, назад. Ушки завернуте назад. Назад, нічого собі. Вас такого немає? Буде, принесемо, обов'язково вам обов'язково покажемо. По поводу покупки животного, все-таки моя рекомендація – покупати животних в питомниках. Не покупати на птичих ринках, не із-за того, що там хороші, плохі. Все-таки животное должно изначально з самого рождения получать правильный уход. Должно правильно кушать, должно правильно наблюдаться. Обязательно любой котенок, вот, начинаемся. Любой котенок должен продаваться обязательно привитым. Это в возрасте не меньше 3 месяцев. Если вам предлагают продать котенка 1,5–2 месяца, ни в коем случае не соглашайтесь, потому что вы подвергаете себя, скажем так, слезам. Может быть всякое, поэтому лучше все-таки, да, лучше брать после 2 прививок. Ну и я продаю животных только кастрированных, либо стерилизованных. Я считаю, это правильный подход. Кто хочет иметь домашнего любимца, это навсегда остается ребенок у него. Это игрушка до конца дней, друг. Если потеряла ход мысли.
Мабуть, якщо хочете розводити, то так? Да, если для разведения, животные, конечно же, стоят в разы дороже, это уже идут совсем другие суммы, но я в своем питомнике не продаю животных по Украине в разведение. А підкажи, може, хоч трішечки відкрити таємницю, скільки коштує? Хоча, ну, від, ну, приблизно, приблизно. Ну, я скажу, котята бомбина на сегодняшний момент все-таки считаются эксклюзивными, они достаточно сложны в разведении, сложно получить котенка с короткими ногами. Цена от $1000 для кастрата. Это хлопчик. Без разницы. Мальчик, девочка. Если это мальчик, это будет кастрированный. Если девочка, это будет стерилизован. Да. Но цена на сегодняшний момент вот такая вот. Они малочисленная порода. А як їх потрібно доглядати? Чи потрібно їх купати, не знаю, там, кожного дня? Чи як брудняться вони? Купати – це індивідуально. Є тварини, яких потрібно купати раз в тиждень, є тварини, яких можна купати раз в півгода. Это все уже зависит лично от секреции данного животного. А ось я, вот его хамры, как вы купаете? Ну, вы знаете, он купается, наверное, раз в пару месяцев. Да? Он не грязнуля. Ушки, конечно, ушки надо чистить, чистить обязательно. Чистить. Ногтики обрезаются раз в неделю. Ну, а так никаких суперуходов не требует. Ну, як... Самое главное – вкусно кушать. Вкусно много кушать. Это все, что требует эта порода. Він взагалі полюбляє купатися? Тому що, ну, кішки, ми знаємо, що вони трошки не дуже заселяють. Нет, очень большая редкость, когда кошки любят купаться. Он может терпеть. Он знает, что его ожидает, он становится, делает серьезное лицо. Значит, матуся, ну, не туда его, ну, как с ним не домовишься, она обовязково тебе покупает, а потрібно терпіти. Лучше не сопротивляться. Ну, да, що зробити. Пані Оксана, може, вона надасте інформацію з приводу того, як часто у взагалі світі кішок з'являються якісь такі нові експериментальні породи, з якою періодичністю, тому що вже сьогодні ми встигли одну породу експериментально побачити і про іншу вже встигли поговорити з закрученими вушками. Як часто вони з'являються? Чи є це нормою, що розплідники придумують щось нове, експериментують, змішують? Розкажіть про це. Как правило, наверное, все-таки это больше происходит мутация спонтанная. Да, и на сегодняшний день очень часто. Если раньше спонтанных мутаций буквально еще 15-20 лет назад было считано, это веслоухие кошки, это те же самые сфинксы донские и канадские, то на сегодняшний день это действительно идет такой прогресс. В течение вот буквально последних 5 лет появилось очень много новых мутирующих пород, которые и спонтанные, и которые произошли вследствие селекции заводчиков. И я так думаю, что в ближайшее время еще больше и больше будет появляться все новых интересных кошек. Даже на основе этой породы уже есть, на основе этих животных уже есть 3 породы. Ого! Да, это вот Двельфы, Эльфы, Бомбина. Да, и сейчас те же самые вариации уже давным-давно есть в шерстяных кошках. Ух ти. А скільки років саме цій породі? Можна так якось конкретно приблизно назвати, да? Точно не могу сказать. Кажется, в 91-м году в Тіка був зареєстрирован перший помет. Це американська система, да. Я могу ошибатися. Но это совсем мало. Это для породы это очень мало. А підкажіть, а ось коли там пологи, да, от таким породам ексклюзивним, так, експериментальним, їм обов'язково, мабуть, потрібен лікар, так? Чи ні? Чи це... Нет. Ні? Ні, вони самі все... Ну, я прийняла уже родів, наверное, більше, ніж багато акушери в місті Дніпропетровську. Поэтому, ну, слава Богу, проблемы случаются. Но случаются и у дворняжек, правда же, и у домашних кошек. Поэтому сказать, что именно порода какая-то проблемная в родах, нет. Нет, однозначно, так как любая кошка. Случиться может разное, но в основном все проходит хорошо. Да. Мы дякуємо вам за цікаву розмову, дякуємо за те, що принесли до нашої студії осіння вчаще, мурчаще. Марина розтаяла, Марина все загубилася, хоче собі тепер ось такого хамера. Він неймовірний. Ви ж не бачили, а я за кадром ще навіть змогла потримати. Він неймовірно тепленький. Гарячі, такий приємний на дотик, ну це просто. Я закохалася. Хамер, я тебе кохаю. Він сьогодні піде, і, мабуть, не тільки я закохалася, а всі телеглядачі, які побачили нашого хамера, вони
також, як і я, на нього відреагували. А ми хочемо вам нагадати, що у нас сьогодні були такі чарівні гості. Господиня розпліднику Даніела Мур Наталя Ковалевська з неймовірним представником Хамером та Оксана Ткач, керівник фелінологічного клубу. Ось такі чудові гості. Дякуємо вам за спілкування. І наразі ви говорили про те, що з'явиться новий екземпляр. Ви до нас обов'язково його принесете. Ми з ним познайомимося теж залюбки ближче. Дякуємо дуже.